Ця ініціатива в ХДС стосовно приєднання Німеччини до авіаційної коаліції – це просто політична гра між опозиційними політичними силами, тими, які формують уряд в Німеччині, і намагання, власне, цією темою в інформаційному просторі якось маніпулювати, боротися такими аргументами. Чи дійсно є щира така прихильність до цієї ідеї в певних груп політичних в Німеччині, що Україні треба допомагати більше, і в тому числі літаками? Це складне питання, тому що на нього нема одної відповіді. Звісно, в Німеччині є дуже потужна політична боротьба між політичними силами, між опозицією і урядовою коаліцією, так званим світлофором. І от найбільша опозиційна партія і єдина демократична опозиційна фракція – це ХДС, ХСС, християнські демократи, консерватори. Вони дуже активно нападають на коаліцію, вимагаючи від неї справедливо надання Україні більш військової допомоги. Це саме ця фракція ініціювала на початку року голосування двічі по наданню Україні Таурусів, коли урядова коаліція уся проголосувала проти, а потім пояснювала, що вони насправді дуже за Тауруси, але от їм не подобалось, що це не вони подали це голосування, але і в своєму голосуванні, що вони потім, запропонували, там слово Тауруси не згадувалося. Тобто це така боротьба, хто, насправді підтримує Україну і хто справжній друг України, так. Але, звісно, що тут ще є і інший вимір цієї проблеми, те, що Німеччина дійсно з одного боку немає F-16, немає інші відеозброєння, котрих не надає, але Німеччина сама в собі має бундесвер, що є недофінансованим, що немає достатніх грошей на придбання нового обладнання. І от ми бачили останні тижні цю полеміку між міністром оборони Пісторіусом і іншими міністрами, скажімо, міністром фінансів, і лідером вільних демократів, лібералів Крістіаном Лінднером, про те, чи треба бундесверу давати обіцяні гроші, чи не треба, чи дійсно бундесвер отримав обіцяні гроші, чи ні. Тобто, вважаючи ще на те, що Німеччина входить в фазу політичної боротьби виборів, тому що в вересні 25-го року пройдуть парламентські вибори, загальнопарламентські, а вже цього вересня, 1 вересня, будуть регіональні вибори в декількох східних регіонах Німеччини, де найбільш потужною партією є проросійська праворадикальна альтернатива для Німеччини. От, зважаючи на все це, на жаль, якоїсь конструктивної дискусії не можна очікувати. З іншого боку, звісно, що ми живемо в демократіях, у нас завжди якісь вибори, але і не можна під вибори тільки робити довгострокову стратегію. Але все одне це впливає, і це, на жаль, зіпсує дискусію, саме зіпсуючи українську допомогу. Що ж, інше питання, яке обговорювали на рівні якраз федерального уряду і Міністерства оборони Німеччини, це питання розміщення ракет великої і середньої дальності, американських ракет «Томагавк», які здатні нести ядерні боєголовки, так, на території Німеччини. От в Німеччині вважають, що такий крок, він стримає Росію в перспективі. Розміщення цих ракет, воно передбачене вже з 26-го року, тобто це не завтра відбудеться, а ще якийсь термін мене, але очевидно, що це підготовка до тривалого протистояння з Росією, до тривалого зміцнення обороноздатності Німеччини. Якщо бундесвер не дофінансований, армія Німеччини не дофінансована, то принаймні американські ракети, може, Росію стримають. От таким аргументом керуються у федеральному уряді, принаймні офіційні коментарі саме так звучать. Чи не вважають в Німеччині додаткове розміщення таких ракет, не знаю, на рівні деяких політичних груп суспільства теж фактором ескалації? Адже ми бачимо, що будь-який крок підтримки України, скажімо так, надання нового виду озброєння чи дозволу бити по території Росії атакамсами чи іншими ракетами, теж питання Таурусів, це завжди питання ескалації, дуже обережно до нього ставляться. А тут значна кількість потужних ракет буде розміщена на території Німеччини.
Саме так про це і ведеться розмова. Ну, ми цю дискусію вже бачили. Ну, мені не було ще на світі, але я читав про це в книжках і в архівах медії. В 70-х роках була дискусія про розміщення в Західної ще Німеччині, ФРН Західної, коли вона ще не була об'єднаною, розміщення американських ракет Першинг-2. Саме для того, щоб стримати потенційний совєтський напад на Захід, тому що ми знаємо, що СРСР планував повномасштабний захід і такий, значить, стрибок до Атлантики, і думав, що вони зможуть там за тиждень-два зламати оці захисні споруди в ФРН і пройти до Атлантики, а після цього вже будуть створені фактично нові факти, і американці не встигнуть перекинути свої війська. От для того, щоб цього не припустити, для того, щоб цього не сталося, то в Німеччині, в Західній, були розміщені ракети з ядерними, в тому числі, боєголовками, котрі повинні були стримувати цю радянську навалу, совєтську навалу. І дискусія була та ж сама. Оці ті ж самі, значить, ліві-пацифистські кола, вони, значить, волали про те, що це приведе до знищення ФРН, що ФРН перетворюється на ціль. Оці гасло «краще бути червоним, ніж мертвим», «lieber rot als tot», або дуже круто перекладався на англійську «better red than dead». От воно лунало всюду, і були ці протести перед американськими військовими базами і так далі, і так далі. Тобто абсолютно все те, що ми бачимо сьогодні, вся ця дискусія повторюється по другому колу. І абсолютно зрозуміло, для кого ця дискусія є корисною. Тому що єдиний, кому вона гарно заходить, це Москва. Тому що Москва завжди нападає на тих, хто слабкий, або кого вона вважає слабким. Тобто на Україну Росія повномасштабно напала, тому що Росія вважала Україну слабкою. Вона помилилася дуже сильно, але вважала вона Україну слабкою. Думала, що 3 доби – це дійсно реальність. Тому зараз це те ж саме. Тобто ракети, звісно, вони ставляться для того, щоб стримувати Росію, а ті, хто хочуть, щоб Німеччина залишалась беззахисною перед Росією, вони проти цих ракет протестують. Цікаво тут, звісно, те, що ракети будуть розміщеними в 26-му році, планується. Тобто це значить, що з точки зору тих, хто планує, Росія до 26-го року не нападе. Ну, це таке оптимістичне. Або не треба, значить, її стримувати. Це така оптимістична, на мою думку, оцінка, тому що Росія зараз у фазі, коли вона робить все, що можна, щоб виграти час і створити нові факти до того, як Захід набереться сил і перегрупується. Тому 26-й рік – це така, на мою думку, дуже така дуже оптимістична оцінка, ще рахуючи, що в Штатах буде. Я не знаю, чи цей 26-й рік з ракетами взагалі прийде. Ну так, власне, до цього часу ще дожити треба і стримувати Росію поки що наразі на території України, або спробувати її відкинути з території України. Цим питанням не займаються наразі так активно наші західні партнери. От вони вже планують собі, як будуть боротися з Росією самі у 26-му році, але, як то кажуть, дійсно, ще дотягнути до цього моменту треба. Пане Сергію, ще одне коротке питання. Тема перемовин зараз все частіше звучить, нового мирного саміту, там восени, теж в листопаді, от в Америці вибори. Президент Зеленський каже про новий саміт миру і можливу участь Росії у ньому. Що на цю думку, які голоси на цю думку лунають у Німеччині, наскільки цю тему там активно обговорюють в медіа, в політику? Так, в принципі, в Німеччині з великою занепокоєністю дивляться на вибори в Сполучених Штатах. Для Німеччини, очевидно, Трамп – це дуже хороший варіант, а
прошу пробачити, Байден – це дуже хороший варіант, а Трамп дуже поганий. Тобто в Німеччині немає такого скепсису, як він є в Україні, коли дивляться на там Джейка Саллівана в команді Байдена і так далі. Тобто усі негативні або проблемні риси команди Байдена, вони для Німеччини не існують, а всі негативні, що є в команді Трампа, вони залишаються. Тому ця дистанція між двома, вона насправді дуже велика з німецької точки зору. І плюс до негативних рис Трампа додається те, що Трамп виступав останнього свого президентства за митні бар'єри з Європейським Союзом і за політику торговельних війн проти Європейського Союзу, що, звісно, не додає йому симпатій з точки зору німців. Але проблема в тому полягає, що в Німеччині немає відповіді, а що з цим робити. Тобто вони бачать, що небезпека збільшується значить, ризики зростають. Вони, я говорю, це німецький політикум, це німецькі політичні еліти. Але уряд не має стратегії, і взагалі Євросоюз не має стратегії. Тому що робити, якщо, скажімо, НАТО втратить американський компонент, абсолютно незрозуміло. Тобто розмов йдеться багато про стратегічну автономію та про інші речі, але для них немає практичних кроків, як це робити. Тому на Байдена дивляться з великою занепокоєністю. Але що робити з цим і як готуватися до цього імпакту, ніхто не знає.